не буду, не можу. Тебе. Значить, вам не сподобається те, що я скажу. 2 тигра отак напроти нас, автоматчики, кулемети на нас. Ну, ніхто не стріляє, ну так. Спрашує напарник, що будемо робити. А збоку жінки з дітьми, бомбосховище, і один хлопець був з машиною, чергував теж. Каже, що будемо робити? Будемо пробувати розмовляти, а що кажу? Будемо ждати, що тікати чи як? Ну, не будемо. Скоріше всього, чи осетини були, чи дагестанці. Це щось таке. Ми потім вже по іменах поняли, як вже так чули, то вже стояли люди. Він підійшов, спросив, а націоналісти? Кажу, ну які націоналісти? Ми, кажу, тут українці всі адекватно. А чому таке відношення к нам? Це він задав, да, такий, ну, видно, я не знаю, що за людина це нам попалася. Ну, він потім нам представлявся, бо я казав, кажу, а до кого звертатися, якщо Рожниця? Полковник Сергій, він сказав. Видно, чи не бригада це була. Він каже, чому таке відношення? Кажу, ну а до вас би зараз людина з автоматом зайшла на вашу землю, ваше відношення. Він сказав, я вас розумію, але у нас прекрасно. Як у селі люди, там корова, куриця є, але ж все рівно ми ж привикли макарони, крупи, ми це все беремо в магазин. А магазин найближчий Баштанка. Виїхати, ви знаєте, і горюче, і машин, як таких 1-2. А роботи тут у нас як такої немає. Звісно, для людей купити зараз просто нема за що. Плюс з цими цінами. Це важливо. Для багатьох важливо. Вранці дітей побудили внуків до школи, а тут нам дзвонять, що в школу діти не їдуть, тому що Росія напала на Україну і бомблять Миколаїв. Все, призупинилося навчання в школі, все. Ну і такий страшний хвилюючий момент був, коли заїхали. Ми стоїмо на вулиці, дивимося, їде танкетка з буквою «З», вона дуже швидко обрулила все село, знайшла, де зупинилася біля нашого бомбосховища. 2 суток колони ніч і день йшли в сторону Лоцькина через наше село. Ну і так вони, звісно, відступали і вернулися назад. Важко було, коли не було світла 2 тижні. Не було світла, не було води, не було завозу ні хліба, ні продуктів. Оце з тиждень ми живемо наче спокійніше. Зрозуміло, що наші хочуть звільнити, а вони не дають. І прилетіло в нас коло одної людини, поранило пенсіонерку жінку, коло другого будинка, пошкодили вікна, двері, огорожу. Дуже багато в нас на полях. От люди виходять, сіять, а не знають, як воно буде. Всі люди на місці. Страшно за дітей. Настільки, як починають оце, то діти вже самі кричать: баба, біжимо в бомбоубіжище. Воно в нас рядом, і вони кричать, що вже біжимо в бомбоубіжище, як починають стріляти. І саме страшніше, коли оце перше розірвалося, то в мене брат афганець. Він тільки крикнув нам, що падайте на дітей, бо ми були на дворі. Крикнув, падайте на дітей, бо зараз рвати буде. Ми попадали, сусідка на одну дитину, я на другу дитину. І воно почало рвати. Бабушку ранило в ногу. Ну, був у нас тут, так сказати, друг хороший. Він спас бабушку, так сказати, і приїжджають, і ще її перев'язочки роблять. Спасибі йому теж. Чого найбільше не вистачає? Оце ліків нам не вистачало, навіть від голови, від всього. То ось хлопчики нам привезли, велике дякуємо вам.